Всім привіт! Сьогодні ми отримали посилку з нашого улюбленого магазину «Мило Опт». І будемо зараз її розпаковувати. В цьому мені допоможе моя донечка. Так? Давай, будемо розпаковувати посилку. Давай. Посилка запакована в картонну упаковку. Угу. І знадобиться трошки часу, щоб її розпакувати. Угу. Так. Але ми постараємося це максимально швидко зробити. Посилка – це наша уже, мабуть, третя чи четверта. Радує те, що ми вже отримали у магазині знижку, адже у них діє накопичувальна система знижок. І цей раз були приємно здивовані, бо отримали 3% знижку. Так, витягаємо. Що ми там маємо? Так, це наше мило, мильна основа Прозора, виробник Англія. Так, ми ще замовляли багато іншого. Це перлимутрові барвники. Ми замовляли червоний, перлимутровий барвник, жемчужний. Так, ми ще замовляли віддушку молочний шоколад. Зараз ми її понюхаємо. Ой, дуже смачно пахне. Попробуй. Дуже смачно пахне. Шоколадний. Так, пахне шоколадом. Всього ми замовляли по 3 штуки перламутрового барвнику. І ще ми замовляли віддушку м'яту. Брали по 30 мл. Зараз і наживаємо таке. Ой, дуже гарно пахне освіжаючою м'ятою. О, кусочок мила був великий. Ще один кусочок мила – це також у нас Німеччина виробник. Кремер. Ми замовляли всього по 1 кг. Також ми замовляли по 250 грам кокосового мила. Кокосового, перепрошую, масла. Ось 2 упаковочки кокосового масла. Нам воно дуже подобається. Дуже гарно пахне. Ось наша посилочка, майже вся розпакована нами. Всередині є картон, щоб було ущільнення. І, як завжди, в додаток нам надали накладну. По накладні у нас збігається. Основа для мила, основа, мильна основа, кокосове масло, віддушки і перламутри. Ось і добіг наш перегляд, наша розпаковка до кінця. І ще раз ми покажемо те, що ми вибрали. Отже, це було наше мило. Запам'ятайте, це інтернет-магазин «Мило Опт», який завжди радий.